Сьогодні 553-й день анексії Криму. В ефірі «Заман». Верховний суд Росії зменшив вирок синові лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва Хайсеру Джемілєву на 1,5 роки. Його засудили за вбивство, що сталося в травні 2013 року. Джемілєв-молодший вбив знайомого сім'ї Фівзієдемова з рушниці свого батька. Краснодарський суд засудив його до 5 років позбавлення волі в колонії загального режиму. В Україні ж Джемілєва-молодшого засудили на 3 роки і 8 місяців позбавлення волі за статтею про ненавмисне вбивство. США ввели нові санкції проти російських компаній, що підозрюються у порушенні американського закону про нерозповсюдження озброєнь щодо Іраку, Сирії та КНДР. Об'єктами санкцій стали такі російські підприємства, як Тульське конструкторське бюро, «Катод», НВО «Машинобудування» та «Рособоронекспорт». Заходи вводяться на 2 роки, передає телеканал «Дождь». МЗС Росії обурене санкціями США і обіцяє асиметричну відповідь. Владимир Путін запропонував країнам СНД відмовитися від долара і євро. Президент Росії вніс до Держдуми законопроект, який ратифікує угоду про створення єдиного фінансового ринку між Росією і 5 країнами – Вірменією, Білорусією, Казахстаном, Киргизією і Таджикистаном. Валютні операції між учасницями угоди можна буде здійснювати без перерахунку на долари або євро. На думку Путіна, це дозволить зміцнити торгово-економічне співробітництво держав-учасниць співдружності. 11-річний хлопчик спантеличив Путіна питанням про курс долара. Під час робочої поїздки президента Росії у Сочі школяр намагався з'ясувати, чому країна не може сказати «ні» подорожчанню валюти США. Растет, а мы не даем ему расти. Почему? У нас же все дороже становится. Это правда. Но не все. Почему? А наш экспорт становится дешевле. Ну, я понимаю. А это неплохая Ну, история. я понимаю, а почему мы ему даем расти? Почему сказать нет? Это мы не регулируем его нерыночным способом. Мы с тобой об этом еще подискутируем. Можно его задержать, но тогда мы быстро спалим все наши золотовалютные резервы и резервы правительства. У нас ничего не останется. А для того, чтобы у нас что-то все время было в орешнике, и чтобы мы искусственно ничего не делали, мы должны это немножко отпустить, оказывая небольшое влияние на что Центральный банк и делает. Третій день у Верховній Раді депутати з'ясовують стосунки через події «Чорного понеділка». Зранку у парламенті обговорили вихід Ляшка з коаліції. Гучних законопроєктів у порядку денному не було. Поки радикалів немає в залі, депутатка від партії «Блок Петра Порошенка» Ольга Червакова розкладає на депутатські місця листівки, на яких написано «Вбивці». Першим приходить Ігор Мосійчук від партії Ляшка та прибирає. Парламентські сварки не вщухають. Третій день депутати продовжують кидатися звинуваченнями. Ваші маніпуляції і ваші дії вклали гранату цій людині в руки. Ця кров на ваших руках. Вбивці! От ваша політична відповідальність. Заява про вихід з коаліції не просто втеча. Це уникнення політичної відповідальності. Петро Порошенко поховав 31 серпня Європейську демократичну коаліцію у Верховній Раді. Саме тому фракція Радикальної партії оголошує про свій вихід із коаліції. Ми, як опозиція, пропонуємо, вимагаємо від влади винесення питання про особливий статус Донбасу на всеукраїнський референдум. Спікер парламенту Володимир Гройсман каже, зміни підтримав демократичний цвіт, тож потреби в референдумі немає. Жодного слова, друзі, жодного слова в змінах до Конституції немає про особливий статус. Можна витерпіти все, але фейками залякувати українців не треба. Батьківщина наразі виходити з коаліції не збирається, а ось самопомічі висувають свої вимоги. Пропонують зберегти попередню європейську коаліцію та змінити керівництво правоохоронних органів. Кадрова політика, керівництво правоохоронними органами, керівництво Генеральним штабом – це далі величезні прокляття країни. Прохання до сили президента і сили прем'єр-міністра.
будь ласка, припиніть шукати голосів опозиційного блоку. Ми домовлялися при об'єднанні. Якщо в нас не виходить досягти консенсусу, треба далі говорити, треба далі сперечатися, треба далі шукати рішення. По закінченню засідання Рада коаліції зібралася на нараду. Обговорюватимуть коаліційну угоду та її переформатування. «Батьківщина» пропонує координатором коаліції замість Ляшка призначити Гройсмана. Ільвіна Сідулаєва, Ільдар Ісматов, Заман, АТР. За останні 2 місяці в анексованому Криму допитали 17 чоловік. Провели 3 обшуки, затримали 8 людей та притягнули до суду 18. Разом з тим запроваджені 3 нові кримінальні справи з політичних мотивів. Про це повідомила координатор проєкту Центру громадських свобод Олександра Романцова. У переліку політично переслідуємих більшість кримські татари. Ахтем Чийгоц, Алі Асанов, Мустафа Дегерменджі, яким закидають організацію та участь у масових заворушеннях. А також Руслан Зейтулаєв, Нурі Примов, Рустам Ваїд, яких заарештували нібито за причетність до терористичної організації. За словами Романцової, наразі на півострові немає жодних ефективних механізмів захисту від політичних переслідувань. Всі 10 людей, які і зараз знаходяться заарештовані на території Росії, вже, слава Богу, увійшли в риторику наших і політиків, і депутатів. І зараз одне з, на жаль, найбільших проблем – це забезпечити цих людей їх законною допомогою адвокатів. Тому що жодних фінансів в державі на це немає, ну, так вона заявляє. Сімферополь потопає у смітті, хоча міська влада російської адміністрації Криму обіцяла вирішити проблему з вивозом до кінця серпня. Мешканці кримської столиці змушені кожного дня спостерігати стихійні звалища та купи невивезеного сміття біля контейнерів. Купи сміття біля дороги, бджоли та мухи. Цю картину мешканці вулиці Київської в Сімферополі спостерігають щодня. Це, мабуть, демонструє роботу міських властей. Ну и само это коммунальное предприятие, которое непосредственно занимается, следят за чистотой города. Ну, конечно, плохо. Разве что хорошего, мимо проходить мусорки. Очень плохо. А здесь ближе, нигде ему убирать, некуда убирать. Ничего не делается. Ну, грязно, сами видите, центр как бы города. До каких пор у нас в центре города будут вот эти свалки? С незаконной торговлей. Здесь людям жить невозможно, дышать невозможно. Сейчас дождь пройдет, будет вонище неимоверное. Василій Мітрофанович веде торгівлю на Київській щодня. Розповідає, неясно, хто відповідальний за цю ділянку. Іноді сюди приїжджає сміттєвіз, але це мало допомагає. Раніше уборщиця була. Зараз ніякої уборщиці. Зараз з'явився хтось один. Ну, убирає. Частично. Да. Без метелки і без этого. Сміття лежить купами на тому місці, де ведуть стихійну торгівлю. Проте стихійники стверджують, це не їх відходи. Здесь мусор выкидывать вот с магазина. Вот. В основном это все идет с рынка, а не от нас. Стаканчики откуда? Видите? Вот, стаканчики откуда? Что, наши стаканчики? Ну, у нас мы вот за дом ходим, и там у нас стоит мусорка, мы все туда вываливаем. Здесь мы сюда вообще не выходим. Подібна ситуація в інших районах Сімферополя. Численні скарги городян міській владі змусили главу адміністрації Геннадія Бахарєва пообіцяти минулого тижня, що в кінці серпня набере сили новий графік вивозу сміття, який допоможе очистити вулиці Кримської столиці. Проте сьогодні 2 вересня, а проблема зі сміттям так і не вирішена. З початком навчального року у Криму з'явилася гостра нестача підручників. Особливо це позначається у школах з кримсько-татарською мовою навчання, де кількість учнів збільшилася, а книги для них так і не завезли. Така ж ситуація в 42-й школі в Сімферополі, така ж ситуація і в Зуйській школі. И у нас вот в Литвиненко такая ситуация. Это связано с тем, что в прошлом году, когда делали заявку на российские учебники, они посчитали количество учеников в каждом классе. А в прошлый год они обеспечили всех теми учебниками, которые удалось им привезти. А в этом году, например, если в прошлом году в 3 классе в нашей школе было 7 учеников, то в этом году 28. Особенно в тех школах, где, я так понимаю, процент крымско-татарских учеников достаточно высокий, практически везде будет такая проблема. Я не знаю, учебники кто завозит ученикам, то, что
ученик должен пройти в библиотеку и получить учебники, он их не получил, значит, их там нету. У Севастополі судитимуть росіянина, який погамселив дівчину в салоні мобільного зв'язку. 28-річному мешканцю Алтайського краю Павлу Григор'єву закидають замах на грабіж із застосуванням насильства, передає Криммедіа. 7 червня цього року підозрюваний у салоні стільникового зв'язку напав на дівчину-продавця. Після інциденту зловмисник зник з місця подій. Згодом його затримали в Самарі. У Кримській сільраді в Ленінському районі скаржаться на порожній бюджет. Голова Марфовської сільради російської адміністрації Криму Павло Галбур розповідає, зараз місцева влада не в змозі вирішувати питання облаштування населених пунктів, що входять до сільради. Єдині повноваження російської адміністрації села – слідкувати, щоб не розтягнули в те, що ще залишилося. 0 в бюджеті. А потому что нету производства. Нам то это не платит, то не платит. У нас вообще денег нету в данный момент. Мы еле-еле собираем деньги на зарплату аппарата, а так вообще ничего нету. Перший день мусульманського свята жертвопринесення Курбан-Байрам цьогоріч знову оголосять вихідним днем в Криму. Про це повідомили представники російської адміністрації Криму. Цього разу свято випадає на 24-27 вересня. У минулому році мусульманські свята Курбан-Байрам і Ораза-Байрам були вперше оголошені вихідними днями. Кримсько-татарський культурний центр «Куреш» запустив тестове мовлення «Радіо Куреш». Про це повідомив глава правління Кримсько-татарського культурного центру «Куреш» у Херсоні Ібраїм Сулейманов. Зараз в ефірі радіостанції можна почути кримсько-татарську і українську музику. «Радіо Куреш» мовитиме наразі тільки в інтернеті. Сегодня первый день, вещание все-таки можно, наверное, с большой натяжкой сказать, потому что будет это тестовый режим, это будет настройка технических всяких параметров, оборудования. Сейчас это просто будет музыкальное вещание с какими-то, может быть, документальными, с какими-то публицистическими передачами информационного характера. В перспективе мы, в принципе, планируем еще делать радио все-таки интерактивное, со своими программами, со своими передачами. Також на Херсонщині в дитячому садку відкрилася кримсько-татарська група. Вона була сформована в дитсадку «Джерельце» в селищі Новоолексіївка Генічеського району. На урочисте відкриття групи завітали представники Херсонської облдержадміністрації та місцевого меджлісу. Пекельна воронка в Пермському краї, саме так її називають місцеві, продовжує розширюватися. Величезний провал у місті Солікамську утворився в листопаді минулого року. За даними МНС Росії, на місці провалу знаходився старий покинутий рудник, який не уявляв загрози місцевому населенню. У момент виявлення діри розмір воронки становив 20 на 30 метрів, але за декілька днів вона збільшилася майже на 50%. На світлинах, які були зроблені цими днями, видно, що воронка продовжує зростати. І деякі будинки наразі стоять вже на самому краю обриву. У селі Янджукой, нині Путилівка, Бахчисарайського району, пройшла зустріч односельців. На свято зібралися більше сотні людей, які приїхали з різних куточків Криму. Деталі в сюжеті. Захід розпочався з молитви уродженця села Янджукой Абляміта Алядинова. Зустріч односельців Янджукой відзначається протягом 25 років. У цьому році людей менше, ніж у попередні роки. Усього 100 чоловік. Уродженка Янджукой Ніяль Хайрединова народилася тут у 1933 році. У 4 роки вона разом із родиною вимушена була покинути рідне село, бо колгосп відняв їх будинок.
За словами батьків, Ніаль-Ханум знає, що тут вирощували тютюн. У селі була розташована сільрада, школа та мечеть. Раніше тут було дуже красиво – великі фруктові сади та пашня. Повернувшись до Криму після депортації, тут вже все було зруйновано. Ніаль-Ханум просить молоде кримсько-татарське покоління не покидати Крим. Адже для того, щоб знову повернутися до своєї батьківщини, народ пожертвував багатьом. Тепер давайте завжди ось так дружно збиратися. Піднімемо наше село, озеленим його. Виростуть наші внуки та правнуки. Вони майбутнє Криму. Я хочу, щоб усі кримські татари були єдині, щоб ніхто не покидав свою батьківщину – Крим. Її думку підтримують і інші гості свята. Действительно замечательная природа, все очень красиво. И, естественно, мы не должны забывать нашу родину, родину наших предков. Как говорят, родина – это там, не там, где ты родился, а родина там, где родились твои предки. К сожалению, мы родились в Узбекистане, в Ташкенте, вот, и поэтому, но мы считаем свою родину, конечно, Крым, в первую очередь, это вот деревня наших предков, это деревня Янджу. Землю Янджикоя односельці мають намір узаконити. Те місце, де зараз проходить зустріч односельців, ми хочемо оформити як дачні ділянки, але не для того, щоб будувати тут щось. Просто ми хочемо узаконити це місце, щоб мати можливість завжди тут зустрічатися, проводити культурні заходи. За словами односельців, до депортації тут проживало більше 500 кримських татар. Ельміра Богурчала, Асан Асанов, Заман, АТР. Це все на цю годину. Гарного вам вечора. Нехай щастить.